Шквальні зливи з градом вирують у Західній Україні. В містечку Долина, що на Прикарпатті, за годину випала майже місячна норма дощу. Заливало все – і дороги, і оселі. Нині комунальники випомповують воду і прибирають зламані гілки. Наслідки стихії бачила Юлія Ларш. О-хо-хо! Аж від бампера! Красові! Це перші хвилини негоди. Володимир навмисно вийшов з домівки, щоб зафільмувати, як шквальний дощ із градом топлять місто. Жертвую своїми ногами. Іде міряти глибину, народ. Таке враження, що на дворі січень місяць, я в босий ходжу. Та трошки є. Стихія вирувала щонайбільше годину та встигла накоїти чимало лиха. Дороги перетворилися на річки, а тротуари рясно вкрило градом. Скільки назбиралось граду, пару кілограм буде. В чоботах ми би були, не пройшли. Вода була, дощ падав близько півгодини. Пані Тетяна мешкає в центрі міста Долина. Саме тут стихія лютувала найбільше. Нині вода залишається в підвалах, де люди тримають свої запаси. Жінка пригадує, востаннє їх так заливало років зо 10 тому. Все тримають, закрутки, картоплю, все, всі. Сьогодні вже зранку ставили якісь цеглини і могли зайти. Все там плаває. Поки мешканці рахують збитки, комунальники від ранку випомповують воду із затоплених стоків. Кажуть, дощу за годину влило майже місячну норму. Бачите, води викачує? Дуже багато. Вправляються каналізації, але не може, бо дуже багато води, та не встигає. Понападало все, то повністю все в лістях було стілено тут. О, град у мене в хаті побив пластмасовий. Град побив, як то, підвіконник. Щоб прибрати зламане вітром гілля дерев, до роботи взялися всі комунальники міста. Чистенько везде. Вже нема наслідків стихії, вже нема. Все вже чистенько. Зараз йдемо на другий участок. Штормитиме Західну Україну ще завтра, та вже в неділю буде сонячно. Юлія Лерш, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.